Вот здесь я и шла с ребенком за ручку, и мы начали выходить на дорогу. Вот, и прямо сюда мне прилетела эта плитка. Травма голови, три шви, запаморочення та шок. Так закінчилася прогулянка містом для запоріжанки Аліни. Жінка розповідає, тиждень тому разом зі своїм сином та мамою йшла повз будинок на вулиці Хортицьке шосе 44А. Коли від нього шостого поверху відкололася плитка, якою декорований будинок, і впала жінці на голову. На голові були очки, вони смягчили удар. Якщо б очків не було на голові, то була б намного страшніше травма. Рядом зі мною йшов п'ятилітній син. Він йшов без кепки. Якщо б йому попало на голову, то взагалі катастрофа була. Прохожі визвали мені скорую. Скорая приїхала, забрала мене в 9-ту лікарню, де наложили мені три шва. Жінка розповідає, після того, як повернулася з лікарні, звернулася до керуючої компанії «Місто для людей», яка обслуговує цей будинок. Там їй відповіли, що будівля була огороджена спеціальною стрічкою і ходити там не можна. Коли я тут проходила, не було цих ленточок. Судя по всьому, посривали ленточки діти. Вони тут зачастую теж бігають, граються. Видно, треба були їм ці ленточки. На наступне утро я йшла, в 7 часов утра вже стояли ленточки. І, по-видимому, ще якась плітка відпала, тому що мусора було тут більше, камінь на дорозі. Вот. І дворник вже ленточки повісила. Про те, що огороджувальної стрічки того дня не було, розповідає і місцева жителька пані Любов. Після того, як на її очах травмувалася жінка, також звернулася до керуючої компанії. Я позвонила, вони повісили оцю ленточку, як ото жінку пробило голову. Скоро забрала, я позвонила, вони приїхали. Я кажу, ми визвали скорою, поліцію визвали. Жінчині пробило голову, і вони ото приїхали, утром іду вже ета, ленточка і ото огорожчення. За словами прес-секретарки керуючої компанії «Місто для людей» Валерії Ситник, огороджувальну стрічку, де сиплеться плитка, повісили на початку травня. Там буде відбуватися зараз демонтаж. Для того, щоб зняти ту плитку, яка дихає, яка там відходить, вона буде знята. Поки що там заплановано 5 квадратних метрів, але якщо в процесі роботи з'ясується і фахівці побачать, що є необхідність більше знімати, то знімуть всю плитку, яка є ненадійною. Будинок на вулиці Хортицька, шосе 44А, був зведений 30 років тому. Втім, жодного разу капітально не ремонтувався, каже Валерія Ситник. Тож рекомендуватимуть міській владі включити його до переліку капітальних ремонтів фасаду. Капітальний ремонт виконується за рахунок міського бюджету. Це не виконують управлінці. Управлінці керуючі компанії чи ОСББ, вони виконують поточні ремонти за рахунок накопичених на будинку коштів. А капітальні ремонти виконує міська влада. Тому будемо пропонувати, а далі вже міська влада, в залежності від того, які у них там будуть можливості, пріоритети, сподіваємося, що внесуть. Пані Аліна розповідає, нині обставини події, внаслідок якої дістала травму голови, встановлює поліція. 18 травня до відділу поліції номер 5 надійшла заява місцевої мешканки про те, що цього дня вона отримала травму голови внаслідок падіння плитки з одного з багатоповерхових будинків по вулиці Хортицьке шосе. Заява громадянки зареєстрована, за вказаним фактом поліцейські проводять перевірку. Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.